весна, а в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи до весни. Хоч зима і завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Іде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси.